Лемківська така традиційна. У нас одна лишень лемківська хустина. Лемки такі любили білі кольора такі. Ну і дивіться, яка вона величезна та хустина. Як у жучок, бачите, як то було можна практично використати, як то все було продумано, не можна і зігрітися. Їздили ж не в машинах, а на санях, треба було вкутати і ноги, і спину. Це баранкова хустина, майже 2 на 2 метри, знайдена в селі Деринівка на Теребовлянщині, розповідає завідувачка сектору зберігання відділу фондів обласного краєзнавчого музею Галина Завіша. Такі хустини українки зав'язували взимку. Традиційно українські жінки колись носили хустки або намітки щодня. Загалом у фондах музею більше 100 хусток. Галина Завіша показує тернову хустку, яка є одною з найстаріших в музеї. Таку українки вдягали в святкові або недільні дні. Хустині вже близько 160 років. Тоді, щоб чоловік міг купити жінці таку хустину, треба було 20 днів працювати на панському полі, заробити грошей і купити собі таку хустину. Як бачимо, хустина дуже гарно збереглася. Також є ще пухова хустка, в'язана гачком, хустка-монашка, яку одягали в період посту або жалоби. Традиційні українські хустки зазвичай були білими, каже Оксана Гулик. Хлопці могли зрозуміти, одружена дівчина чи ні, побачивши, як вона пов'язала хустку. Це, до речі, був дуже гарний такий орієнтир для хлопців. Бо часом, якщо на вечорниці забігала молода, після весілля молодичка, то вона трохи там дезорієнтація була для парубків. Але хлопець добре бачив, якщо в неї хустка йде звідси, і волосся не видно, що це є жінка, то нема чого було до неї клинців підбивати. Але коли була дівка, відкрита в неї маківочка, була коса взаді, то він розумів, що це все в його руках. Оксана Гулик каже, вже українські жінки вигадали більше сотні способів, якими зав'язували хустки. Щоб ви розуміли, це є святкові варіанти. На будень жінки звичайні хусточки зав'язували, щоб їм було практичне. А це гуцульський метод пов'язування хустки. Чому гуші? Бо гуцули, як пряли, вони робили такі моточки на руку, і воно такий, як кулачок, виглядає. Дуже часто їх путають вуші з гушами, бо біля вух. Чим більша хустка, тим гарніші виходять ці гуші. Оксана Гулик проводить майстер-класи із хусткування. Каже, українські хустки зараз знову стають популярними. Оксана Максимлюк, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.